Чи є в об'єднаній Європі практичний план інтеграції чи реінтеграції України до європейської спільноти? Саме практичний план, не бла-бла-бла Civic Society, а от... І чи цей план передбачає доведення України стосовно питань таких, як громадянські свободи і людські права, хоча б до стану Польщі? Я вже не кажу далі. Скажімо так, я не вся Європа, я буду висловитися від себе, і я вам скажу, що я не експерт, я старий політик. But I myself think that there should be that we should stick to what we made in 93, where there was the Copenhagen criteria, so that every European countries that fulfill the Copenhagen criteria, and this is human rights, open market, and democracy, they should be members in the long run. Я думаю, що у довгостроковій перспективі ми маємо повернутися до виконання Копенгагенських критерій, коли говорили про, перше, дотримання прав людини, друге, відкрита ринкова економіка і всі ті решта, які там були перераховані в 23-му році. І в довгостроковій перспективі всі країни, які виконали ці критерії, мають отримати статус члена.